Героям слава! Ну це вже радість, те, що малі їздять. Воно то модно зараз, но хай краще модно. Перші години, коли почались обстріли, от приїжджаєш на місце, яке було обговорено ще, там, наприклад, за півроку, і бачиш там більше 500 людей. От молодих хлопців, яким там від 20 там, до 30. Ну, по суті, можна сказати, еліта Харкова. То кажуть, що еліта, типу, це бізнесмени, якісь меценати. А по суті, справжня еліта є це хлопці, які без роздумів пішли захищати своє місто. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми їх, так кажучи, почвакали. І це дуже добре, тому що ми показуємо приклад для інших росіян, які йдуть на нашу землю. Вон, сука, підбиті машини підарасів, які зайшли в Харків. ВСУ і Фрайкор передає там, сука, привіт. Ну тут все почали. Виходить, ми сюди приїхали, тут вигрузились, але ми обходили, ми отак от обходили, не так ішли, бо тут прострілювались. Нам коли надійшла інформація, що вони пересуваються по Шевченка, ми одразу сіли в машину відділенням і поїхали сюди. Ось стоїть підбита коробка. Стоять пусті тігри. Оцінивши ситуацію, думаю, що сюди ми не підемо, бо прострілюються. Ми обійшли от повністю тут. Дома, вийшли на ту вулицю, і там вже через ті загородження проходили. Відходимо, відходимо! Валом, дай! Все відбувається в долі секунди. Ти або дієш, або помираєш. Ну от, і для того, щоб максимально уберегти хлопців і взагалі всю ситуацію тримати в своїх руках, доводилось на автоматі якось рухатись. Завдяки тому, що знаходився бронетранспортер, ми змогли пробити, виходить, паркан і під ним пролізти до стін школи. І попід стінами ми вже зайшли. А інша група проходила з іншого напрямку. Ну вже ми зустрілися на першому поверсі. Ну і намагалися переконати, щоб здавалися, ну, типа відповідали, хахлам здесь здаваться ніхто не буде. Лежать йобані хуйсоси, сука, побросали техніку. Вон, блядь, трупи їхні лежать, і бетер наш. І вон в школі, сука, зараз будемо здачу приймати хуйсосов. Кому не надо? Спалена техніка росіян. Кацапа засіли в школі. Фрайкор і ЗСУ ведуть бій. То, що ми з самого ранку виходить до темряви, от з ними мучились, тому що ну їм легше, вони укріпилися і все. Ну, в них було декілька снайперів, які постійно от, знімали хлопців. У нас десь за 6 чоловік точно я знаю, що втрати були. От. Типу повернув голову, хлопець стоїть, подивився, знову вже лежить. У них вінторези модифіковані нові АК. Ну, я не скажу, що у нас там 7,62, у нас гірший був. Ну тут на нашому боці була то, що танк під'їхав, почав працювати танк. Ну от протягом дня з самого виходить ранку до потемніння от відбувались тут бої. І от виходить, що на той момент от це остання група, яка була у місті. Бо от саме 27-го числа, як оцю вибили, більше нікого не було там знищено на території міста.
От 27 виходить, з 24 по 27 число були вирішальними. Поки ж нас солдати пішком, і тихонечко їде техніка. А, сверху вот на каждой машине по два человека. Па-па-па. Па-па-па. Суки, а? За что, за что? Что у них на рукавах не видишь? О, у всех белое, перевязано. И они с автоматами, да? Как во сне. В детстве я тут в этих играла. Казаки-разбойники, а теперь тут солдаты войну ведут. От гнидники. Ты глянь, какой. Пиздец. Они не знают, куда ехать, туда-сюда. Посмотри на это. Съебываются с центра. Я прям наверху заеду. Да, да, да. Улица Саперная, Тигр. Две штуки пока вижу. Третий ползет, солдаты крадутся с автоматами на изготовку. Три. Четвертый КамАЗ. Ебать! С тяжелого стреляют в сторону домов. С гранатомета сейчас ебет. Пиздец, у нас стреляют. Ебать! Вони прорвалися групами і намагалися в різних напрямках чи з'єднатись з іншими, чи укріпитися. Ну от та, що по вулиці Саперна, то там немає ніяких таких будівель, де можна закріпитися. Ну там от було теж знищено десь один КамАЗ і два Тигри. Це туди далі по Шевченка, якщо їхати. А тут от виходить, що найбільша група була. Ну, як мені казали, що менше лейтенанта тут не було по званню. Там от зайшли, це перший вхід. І розподілилися як на групи, щоб кожна група тримала певний вхід на другий поверх. Тому я був з хлопцями з 92-ї. І ми намагалися піднятись на третій, але нам скидували гранати. А потім уже, коли приїхав танк, ми мусили вийти, щоб він попрацював. Ну, після того, як танк вистрілив, нам простіше було піднятися вже на третій, тому що вони аж на дах пішли. І повністю вони його контролювали весь. Тому що як з правого, так і з лівого боку обстрілювали снайпери. Потім, до речі, хлопці, здається, ТРО, напевно, вони на другому поверсі забрали вінторези, російська зброя, два, здається. Ну, виходить, напевно, коли поранили, вони просто залишили на другому, а самі піднялись на третій. Ну, багато зброї тоді на другому, ну, знайшли. Ну, як показали, не БК і зброя залежить, а все від духу. Я не був готовий, можна сказати, я не є військовий. Я просто півтора роки займався територіальною обороною, і за цей період ми максимально намагалися навчити людей володінню зброєю. Людина може бути військова все життя, а в певний момент просто дати задню і сказати, я до цього не готовий. Типу, так в нас було, що ми вирішуємо заходить, а нам один із, можна сказати, з військовим таким досвідом каже, а ми до цього не готові. Оце прикрі моменти. Ну, дивлячись на те, що
Ну, ми цілий день їх намагались вибити різним видом зброї, то вони очікували підкріплення. А потім уже, коли ми піднялися на третій поверх, і коли було чути, що вони викликають вогневу підтримку, я так зрозумів, з артилерії, то вже вони зрозуміли, що нічого не буде, і очікували, щоб обстріляли, і потім вже по можливості втекти. А це другий. Ну от щоб піднятися на другий, ми десь мусили 3 години от, битися, щоб піднятися на, от, на цей другий. А потім вже пішли на через деякий час вище. А вони скидували гранати і ставили розтяжки саме на тих поверхах, блядь, які залишали. Вони не шкодували, в них багато було. От це третій, отут, де немає нічого, по суті, тут був кабінет. Отак от проходиш. І вони нам скидали гранати, і ми от з хлопцями з 92-ї в кабінети пригали. От найвище, куди я піднімався, це от тут. От від пуль. Декілька моментів було, що не кирпич просто кидають, типу як граната. А потім він отак от кидав нам. І так от дивишся очима, граната впала, і летиш в кабінет. Як ошпарений. Ну, вибрали самі. Їм пропонували здаватися. Щасливі, те, що вдалося все-таки знищити реально орків. І після того вже, по суті, жодного в місті росіянина не було, не саме військовослужбовця. Так горять русські собаки. Пиздец. Боже, это моя школа. Да это жесть вообще, смотри. Вообще полностью ина. Финал для нас приємний, для них ні, тому що школа почала палати і вже залишок тих там, їх з десяток, здається, випригував. Тому що, я так зрозумів, поранені вже знаходились всередині, вони не могли рухатись. Їх потім вже знаходили рятувальники, вже обгорівші тіла. Перебили всіх, знищили. В Харкові не сильно рано рухати. Собаки, пришедшие на нашу землю! Суки нахуй! Угольки! Ну, це вже залишки, які не захотілись здатися. Все-таки потрапили, як кажуть, в кращий їх світ. Там, де вони будуть більш корисніші. Шкода, школу якраз перед війною тільки зробили. І така ситуація. Ну, все, що ми бачимо, що несе руський мір. Це розруха, покалічені долі, знищене життя.